Кабінет міністрів України ще у грудні 2009 року затвердив нові правила паркування автомобілів. Відповідно до них, майданчики для платного паркування обов'язково мають бути обладнані паркувальними автоматами. Міськрада провела тендер серед підприємців, а переможця зобов'язала встановити паркомати. Поки що їх у Тернополі два – на вулиці Йосифа Сліпого і нововстановлений на вулиці Коперника. Згідно договору, на парковці нанесуть триколірну розмітку, і тоді вже водію залишеного авто не відкрутитися від оплати. Паралельно з паркоматом працюватиме і паркувальник. Основна мета паркувальника – це тримати парковку в нормальному санітарному стані. І відповідно, коли будуть появлятися питання в тих, хто паркується, надати їм, як би сказати, інформаційну допомогу. Ну і зрозуміло також, щоб і десь в певній мірі стимулювати оцих наших водіїв, які паркують свої транспортні засоби на парковці платні, щоб все ж таки вони оплачували. Година паркування відтепер коштуватиме 4 гривні. Чек про оплату потрібно розмістити під вітровим склом. Парковка якби не є особливо дорогою, але і одночасно не дешевою. Для того, щоб і в належному стані цю парковку отримати, і, звичайно, щоб ротація машин була більшою, тобто, щоб не просто залишив машину і забув про те, де він залишив, а щоб завжди цих десь декілька гривеньок стимулювали, щоб надати можливість і іншому перепаркуватися для того, щоб вирішити поблизу якісь ті чи інші свої справи.